Станом на 10 годину ранку в сесійній залі Тернопільської обласної ради депутатів можна порахувати на пальцях однієї руки. Журналістів більше, ніж народних обранців. 10:30 виконуючий обов'язки голови Тернопільської обласної ради Сергій Тарашевський запрошує депутатів зареєструватися. Реєструється 27 обранців. Далі депутати радились на погоджувальній нараді, після якої Сергій Тарашевський повідомив, попередню сесію обласної ради за погодженням практично усіх керівників фракцій, крім представника «Свободи», мала б відбутися 25 січня. Згодом, за проханням свободівців, пленарне засідання перенесли на сьогодні – 31 січня. Тому і відбулося таке неузгодження позицій. На завтра, 1 лютого, призначили президію обласної ради, на якій, можливо, і озвучать дату наступної сесії. Представники фракцій в обласній раді висловили свою позицію щодо сьогоднішньої ситуації. Фракція «Свобода», власне, ініціювала і зверталася до першого заступника голови обласної ради про те, щоб була зібрана президія. Тому що ми вважаємо, що домовленості повинні бути, всі повинні розуміти, як і що відбувався цей бюджетний процес. І інше питання про те, що власне сьогодні наші люди є в ЦВК, і ми надіємося на якісь зміни, які відбудуться по веденню наших депутатів. У нас є угода з нашими партнерами по опозиції, зі «Свободою», з нашою Україною, про те, що ми спільно координуємо свої дії. Ми зробили все для того, щоб цей бюджет був прийнятий. Про це скаже голова бюджетної комісії. Ми виступаємо завжди за консолідацію всіх гілок влади, тому що, власне, і адміністрація, і рада працюють на громаду, на людей. І, власне, наш обов'язок – робити все, щоб та консолідація відбулася. Було направлено в бюджетну комісію 41 поправка і пропозиція до бюджету. Бюджетна комісія зібралася, їх розглянула, ми працювали 6 годин. Розглянули дані пропозиції, їх врахували і рекомендували для розгляду бюджет на сесію. Безперечно, що бюджет буде прийнятий, але, як вже говорили мої друзі, є політична складова. Сьогодні ми не можемо прийняти бюджет області не тільки тому, що є якась криза, а тому, що не введені депутати Тернопільської обласної ради. І про це треба відкрито говорити. Тому що представники провладних сил саботують і блокують засідання територіальної виборчої комісії. На нашу думку, ми звертаємося до громади, до журналістів і інформуємо про те, що та ситуація, котра сьогодні має місце в територіальній виборчій комісії, це є своєрідний 6-й округ в Україні, коли люди висловили свої волевиявлення, а депутати не можуть увійти в свої повноваження. На попередній сесії, яка не відбулася, я попросив представників опозиційних сил назвати прізвище, ім'я по батькові, посаду людини з адміністрації, з виконавчої структури, з партії, з будь-якої інакшої речі, яка переважає скликати так звану окружну виборчу комісію. Назвати конкретні факти, які зупиняють можливість ведення так званих депутатів. Жодного з цих фактів немає. Є тільки голі звинувачення, є невміння працювати з законом, як і багато інших речей. Заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Петро Гоч заявив про наміри визнати Тернопільську обласну раду недієздатною та призначення перевиборів. Ми будемо дуже уважно стежити за перебігом завтрашньої президії, яка вже є оголошеною. Якщо там не буде консолідованого рішення щодо визначеної дати проведення сесії, ми будемо просити, щоб це було максимально стислий період. Якщо не буде, іще раз, точніше, буде зірвана сесія обласної ради, іншого виходу немає, як звернення до Верховної Ради, розпуск цієї обласної ради, ну і вибори.